Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Стан 4 дітей з діагнозом COVID-19 стабільний. Вони в інфекційному відділенні Тернопільської міської дитячої лікарні. 12 тимчасових пунктів прийому та розподілу хворих на COVID-19 облаштували на Тернопільщині. У Тернополі таких пунктів є два. 840 медичних костюмів та понад 5 тисяч масок надійшли для лікарень Тернопільщини. Результати аналізів місячної дитини з Шумщини, в якої запідозрили COVID-19, будуть відомі до кінця дня. Її вчора госпіталізували до реанімаційного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні. Про це розповів директор медзакладу Андрій Артемович. За його словами, медики стабілізували стан 4 дітей з діагнозом COVID-19, які знаходяться в інфекційному відділенні цієї лікарні. Дітям надають інтенсивну терапію, кисневу підтримку, але без апарату штучної вентиляції легень. Це троє дітей 11, 13 і 14 років з Монастирського району. Одна півторарічна дитина – з Кременецького. Дитина перебуває трошки давніше, там була пневмонія. Випадок непростий, але за час перебування у нас дитина, стан її залишається середньоважкий, але є позитивна динаміка, дитина стан її покращується. Проте, як і кожне захворювання, так і запалення легень, скажімо, чи якась інша патологія, вона потребує певного часу. Залежно від того, який був стан пацієнта, наскільки він був виснажений, чи навпаки мав певний запас цих життєвих сил, настільки швидко буде тривати одужання. Можемо говорити про те, що стан дитини є стабілізований і є позитивна динаміка. Зазначив, півторарічної дитини з Кременецького району діагностували COVID-19 27 березня. Тоді її з пневмонією госпіталізували в інфекційно-реанімаційне відділення міської дитячої лікарні. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, поліцейські продовжують встановлювати, хто інфікував цю дитину з Лідихова Кременецького району. З'ясували, що з Польщі повернувся брат батька, який проживає в іншому селі. Батько дитини відвідував родича, але сам дядько не контактував з дитиною та після повернення за кордону нікуди з будинку не виходив. Наразі всі, хто проживав з дитиною, вдома на самоізоляції. Трьох дітей із Монастирського району, які захворіли на COVID-19, госпіталізували 25 та 26 березня, розповіла головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. 11 хворих на коронавірус зараз лікують у Монастирській районній лікарні. Про це повідомила виконувачка обов'язків директорки Монастирської районної лікарні Стефанія Підгірна. За її словами, в Монастирському районі 47 осіб інфікованим коронавірусом, 26 із них – медичні працівники. Стефанія Підгірна телефоном розповіла, в якому вони стані. На сьогоднішній день в стаціонарі, тобто в госпіталі, в нас перебуває 11 чоловік, двоє важких, третє і всі остальні середньої важкості. З медпрацівників тільки одна важка, другий медичний працівник у нас знаходиться в Тернополі, в обласній лікарні, там стан також середньої важкості. Всі наші медичні працівники поки що знаходяться на самоізоляції. Стан цих медичних працівників поки що задовільний. За словами Стефанії Підгірної, у медзакладі працює 220 осіб, 186-м зробили аналізи на коронавірус. Також протестували 16 лікарів сімейної медицини Монастирського району. Стефанія Підгірна розповіла, сьогодні лікарня отримала 50 костюмів, їх міняють що 6 годин. Також у лікарні є багаторазові костюми, але вони певний час знаходяться на дезінфекції. Керівниця медзакладу каже, не вистачає респіраторів і противірусних препаратів, і потрібні ще захисні костюми. Одноразові костюми для захисту медичних працівників, респіратори, але класу 2-3, і одночасно антибіотики широкого спектру дії і противовірусні препарати. Противовірусні препарати шукаємо і по інтернетах, і так далі, і волонтери підключаються, просто їх немає де купити. Маски ми говоримо сьогодні за респіратори, типу FR3-2, їх на даний момент немає. Є лише всього-навсього тільки 10, але це є дуже мало, тому що їх треба міняти, і я зараз на ніч видам, а далі на ранок чекаємо, що нам підкинуть.
Заступник керівника штабу боротьби з коронавірусом Монастирищини Павло Дронь повідомив, що 23 медпрацівники знаходяться на самоізоляції. Павло Дронь каже, більшість медпрацівників могли інфікуватися від медсестри, яку госпіталізували 17 березня. У неї тоді лабораторно підтвердили грип А, тому дослідження на коронавірус не проводили. Його зробили 26 березня, коли жінці стало гірше. Через декілька днів зробили повторний тест, і тест підтвердив коронавірус. Цей проміжок між першим і другим тестом, вона була в контакті з кількома лікарями та медсестрами, які потім і захворіли. Джерело захворювання було виявлено на похороні священника, де перебував священник із Заліщих інфікований. От, і звідти воно пішло. Поки що персоналу вистачає, як лікарів, так і медсестер. Якщо збережеться тенденція до збільшення інфікованих, ми будемо змушені просити додаткової допомоги медперсоналу. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19 годину на коронавірус захворіли 741 тисяча 30 людей в 177 країнах світу. Видужали 156 тисяч 838 людей, померли 35 тисяч 114 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 97 тисяч 689 людей. Там видужали 13 тисяч 30 осіб, померли 10 тисяч 779 людей. В Україні 480 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 11 летальних, 6 пацієнтів одужали, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. По одному випадку у Закарпатській, Полтавській, Харківській та Херсонській областях, по два випадки у Волинській, Луганській, Хмельницькій та Чернігівській областях, 4 випадки у Кіровоградській, 5 у Житомирській, по 6 випадків у Донецькій та Львівській областях, по 8 випадків у Дніпропетровській та Одеській областях, 9 у Сумській, по 11 випадків у Запорізькій і Рівненській областях, 23 у Вінницькій, 41 в Івано-Франківській, 49 в Київській, 50 у Черкаській, 60 у Тернопільській, 75 у Чернівецькій та 102 випадки в місті Київ. На Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили в таких районах: 47 випадків у Монастириському, 9 у Заліщицькому, 1 у Тернопільському районі та 2 випадки в місті Тернопіль. Як розповів Віктор Ляшко, на сьогодні в Україні найбільше на COVID-19 хворіють люди віком від 31 до 40 років. Дванадцять наметів тимчасових пунктів прийому та розподілу хворих на COVID-19 облаштували на Тернопільщині підрозділи пожежно-рятувальної служби області, розповіла речниця цієї служби Ірина Крупа. За її словами, їх розмістили на території лікарень, які визначили головними для лікування хворих на коронавірус. Усі пункти обігріваються та мають світло. У Тернополі розгорнули два таких пункти – один на території дитячої міської лікарні, інший – біля лікарні швидкої допомоги. Пункт біля дитячої лікарні бачила наша знімальна група. Це дитяча міська лікарня. Тут 29 березня рятувальники облаштували намет для прийому та розподілу хворих на коронавірус. Даний намет було обладнано приладом для обігріву і передано у використання для працівників лікарень. Площа намету складає 25 метрів квадратних. Орієнтовна кількість людей, яка може там розміститися, це до 10 чоловік, в залежності від встановленого обладнання в даному наметі. Таке обладнання, як електроживлення та електросвітло, інше медичне обладнання, яке потрібно буде для використання лікарями у своїй роботі, повинно бути забезпечено Тернопільською лікарнею. Дані намети встановлені у зв'язку з тим, щоб убезпечити лікарів, а також зменшити ризик поширення коронавірусу в приміщеннях лікувальних закладів. Всередині намет поки що не облаштований. Всередині мають бути всі умови для того, щоб міг працювати персонал. Для роботи щось має бути для того, щоб лікар міг оглянути пацієнта. Можливо, скажімо, ті ліжка чи пристосування для того, щоб пацієнт міг знаходитися, якщо йому важко в горизонтальному положенні. Звичайні побутові умови.
Тимчасовий пункт прийому та розподілу хворих на коронавірус запрацює, як тільки збільшиться кількість хворих, каже директор Тернопільської міської дитячої лікарні Андрій Артимович. Ті можливості, які в нас є сьогодні, їх достатньо для того, щоб заклад працював в звичайному режимі. Але якщо буде пацієнтів дуже багато, то така допомога буде дуже доречна. І в приймальному відділенні буде настільки багато пацієнтів, що нам буде складно, ефективно і швидко вирішувати ті завдання, які перед нами стоять. Ми будемо використовувати площу такого намету. Як проводитимуть розподіл хворих на коронавірус у тимчасових пунктах прийому, Андрій Артемович прокоментував так. Ми не будемо зараз визначати, яку саме роботу буде робити цей намет. Він буде робити ту роботу, яка є необхідна для забезпечення якісного медичного надання допомоги. Чи будуть тестувати пацієнтів, чи будуть їх оглядати, чи ще якісь речі робити, це визначить той персонал, який тут буде працювати. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. У дитячій міській лікарні нині працює 200 лікарів та 400 медсестер, повідомив директор лікарні Андрій Артимович. Пункти облаштували відповідно до розпорядження головного державного санітарного лікаря України Віктора Ляшка. Такі пункти мають створити при лікарнях, які визначені базовими для лікування хворих на коронавірус. У кожному населеному пункті України, повідомила Ірина Крупа. 8 працівників інфекційного відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги звільнилися за власним бажанням за час карантину. Про це розповів директор цієї установи Ярослав Чайківський. За його словами, звільнилося 3 медсестри та 5 санітарок. Він розповідає, які причини вказують працівники в заявах на звільнення. Найчастіше це те, що вони самі хворіють якимись хронічними захворюваннями, що в них сім'ї вдома, от в когось малі діти, в когось є хворі родичі. Медсестер зараз в лікарні є 20, молодших медичних сестер – 21, розповів Ярослав Чайківський. Зараз шукають заміну звільненим працівникам. Лікарі інфекційного відділення, за його словами, не звільняються. Настрої серед лікарів теж не веселі, не втішні, але про звільнення поки що ніхто не говорить. Невідомо, якою буде картина після того, якщо до нас почнуть масово поступати хворі. Лікарів у нас також не вистачає, це є наша велика проблема. У нас на сьогоднішній день всього лише 5 лікарів-інфекціоністів. І коли у нас буде відділення заповнене хворими, їх буде явно недостатньо для того, щоб вони в нормальному режимі могли працювати. Хворих на коронавірус в цій лікарні зараз є 5. Щоб забезпечити лікування, коли всі 50 ліжок закладу будуть зайняті, треба 8 інфекціоністів, каже Ярослав Чайківський. Тому, за його словами, зараз шукають заміну персоналу, що звільнився, та лікарів-інфекціоністів. 840 медичних костюмів та понад 5 тисяч масок надійшли для лікарень Тернопільщини. Про це сьогодні розповів голова Тернопільської облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, ці речі розподілять для всіх районних лікарень області. В даній партії приїхало 840 костюмів індивідуального захисту для медичних працівників. Також приїхало 5200 масок, які будуть розподілені пропорційно між кожною районною лікарнею. Але пріоритеті, і розкладати будемо більше, де є осередки спалаху COVID-19. Маски приїхали різного типу. Приїхали FF3, FF2, а також респіраторного типу маски, тобто маски з більшим ступенем захисту. Скільки засобів індивідуального захисту отримає кожна районна лікарня, поки що невідомо, розповіла головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, це буде відомо завтра. 24 анонімних звернення про сусідів, які приїхали з-за кордону та не самоізолювалися, надійшли на сайт Тернопільської міської ради від тернополян. За словами речниці міськради Мар'яни Зварич, отриману інформацію про недотримання режиму обсервації цими громадянами вони передають для перевірки медикам і працівникам поліції. Якщо люди знають про такі випадки, вони заходять на сайт Тернопільської міської ради, є розділ у нас актуально про коронавірус, там є акція «Попіклуйся про сусіда», де вони заходять і анонімно можуть реєструватися. Якщо ж не анонімно, вони можуть телефонувати на 1580 або на 102 і сказати про те, що є в них в їхньому будинку. Вони всі фіксуються в єдину базу, тобто ми за кожну ситуацію безпосередньо виїжджають правоохоронні органи, медики. Тільки буде реагування, ми відповідно будемо знати про результат, що дійсно робиться, чи дійсно такі є особи, які не дотримуються самоізоляції.
Платформа «Попіклуйся про сусіда» в обласному центрі запрацювала минулого тижня, повідомила Мар'яна Зварич. Громадяни, які повернулися з країн чи міст, де підтвердили коронавірус, зобов'язані перебувати в самоізоляції щонайменше 14 календарних днів, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. За його словами, якщо людина порушує режим самоізоляції, її можуть оштрафувати від 17 до 34 тисяч гривень. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам приємного завершення вечора.